Я брав політологію, оскільки ще з дитинства я дуже часто дивився новини. Мене це цікавило. Потім в ліцеї, коли я навчався в школі, нас також з викладачами, з вчителями були політичні дискусії. Вже тоді я цікавився політикою, цікавився політичними новинами. І під час вступної кампанії, знову ж таки, вибирав між державним адмініструванням і політологією. Ну, політологія обрала мене. Сьогодні в Україні, вона є доволі популярною, Україна 30 років незалежна, але ми досі не маємо якоїсь ефективної держави. А саме політологи, вони, їхня мета, основна, напевно, це побудувати ефективну, потужну державу. Тому наша ціль, власне, потужна Україна. Ще під час навчання на другому, третьому, четвертому курсі університет влаштовує для нас практики в громадських організаціях, політичних партіях, засобах масової інформації, органах державної влади, місцевої влади. Буквально через декілька місяців у нас має бути практика у Верховній Раді України або ж в Кабінеті міністрів України, тобто це найвищі державні органи влади. Минулого року у нас була практика в громадських організаціях і так далі. Тобто вже під час практики ви можете проявити себе на достатньо високому рівні і залишитися в тій організації, де ви проходили цю практику. Недавно у нас був президент України Володимир Зеленський, і наш ректор запропонував йому наших випускників для роботи в найвищих державних органах влади. І президент України на це погодився і запропонував ректору скласти список таких випускників. Тому після навчання, закінчення магістратури, бакалаврату, ви можете вже типу розраховувати на роботу в вищих державних органах влади. На політології ми вивчаємо доволі багато дисциплін. Це як дисципліни широкого спектру, як історія, так і дисципліни вузького спектру. Це як конфліктологія, етнополітика, теорія політичних вчень. Якраз на цьому курсі вивчається праця «Державець». Це, напевно, біблія просто для політолога. Її мають знати всі, орієнтуватися в ній і так далі. Найперше, що мені подобається в політології, це те, що вона вивчає політику. Оскільки мені це надзвичайно цікаво, ну і саме тому я і вступив на цю спеціальність. Друге, те, що подобається в політології саме в Острозькій академії, це те, що ця дисципліна тут є доволі прикладною. У нас надзвичайно багато практики в різноманітних органах, як влади, так і громадських організаціях. Також наші викладачі є викладачами-практиками, вони є депутатами, вони працюють в аналітичних центрах, вони навіть мають свої аналітичні центри і так далі. А третє, що мені подобається в політології в Острозькій академії, це те, що тут вона дається надзвичайно легко. Острозька академія створює таку ауру, в якій надзвичайно легко вчитися. Політологія в моєму серці. Сьогодні я вже не уявляю свого життя без політології. Але якщо не політологія, то в мене є така маленька дитяча мрія – це стати лікарем-хірургом. Абітурієнтам, які цікавляться політикою, політичними процесами, як в Україні, так і в світі, в певних регіонах світу, я порадив би навчатися і успішно складати ЗНО, оскільки Острозька академія чекає розумних людей, розумні політологи змінять Україну. Ми вас чекаємо!